здається. Це перші кроки оновленою ігровою кімнатою, робить 11-місячний хлопчик. Його мама Наталя у обласному центрі матері та дитини з синочком вже 4 місяці. Саме тут знайшла прихисток та отримала допомогу фахівців центру. Потрібна була безпека для моєї дитини та для мене як матері, а також безпека в цілому. Тому ми потрапили сюди. Я почуваюся тут добре. Все, що необхідно для своєї дитини, у нього на все є. Дякую всім, хто допомагає. Нам надали першу допомогу, яку необхідно було на той період. Ми дуже, звичайно, хвилювалися, коли приїхали. Ну, не знали, звичайно, коли ми сюди їхали, ну, в які умови ми взагалі могли попасти. Так. Але все добре. Це старе покриття килимове, це вже заміна, власне, карнизів, штор, знову ж таки, демонтаж покриття. Директорка соціального центру матері та дитини Інна Жолобова показує світлини дитячої кімнати до оновлення. В ігровій кімнаті поклали сучасне покриття на підлогу. Люстри замінили на світлодіодні панелі та штори на вікнах з безпечним карнізом. Модернізацію виконали завдяки благодійній допомозі. Завдяки пані Інзі, благодійному фонду «Оля», обновити цю кімнату для того, аби наші малюки і мами їхні, які тут проживають тимчасово, мали гарний простір для психологічного і фізичного розвантаження в естетичних умовах, в гарних умовах і ну, в красивих умовах, тому що цього сьогодні дуже-дуже не вистачає. Оля Мельстер, на честь якої, в пам'ять якої ми цю кімнату облаштовували, була дуже світлою, позитивною людиною. Вона була теж нашою партнеркою, була в цьому центрі неодноразово. І ми раді, що ця кімната також є світлою, такою ж, як була Оля. Допомога центру – це подарунок Ользі Мельстер на день народження від її родини, каже мати загиблої Інга Дуднік. До вторгнення Росії в Україну Ольга опікувалась постояльцями центру, проводила благодійні майстер-класи та завжди підтримувала тих, хто був у скруті. Вона робила пряники, імбирні пряники, і вона приїжджала неодноразово, дівчатам показувала, проводила майстер-класи з цими, ну, як виготовлювати імбирні пряники. І крім того, вона брала, ну, скажімо так, під опіку, а ось, як зараз модно казати, менторську супровід, випускниць, ну, ті, хто от півтора роки дитині. Роботи з оновлення розпочали в кінці грудня. Планували завершити ремонт до дня народження Ольги 1 січня. Але відкрили дитячу кімнату під Різдво за юліанським стилем. Інга ділиться відчуттями від оновленої дитячої кімнати. Спокій і врівноваженість, от все, от гармонія. Саме гармонія, тому що воно якось світлий килим підкреслює ось такі яскраві диванчики, які є вони. Вони на цьому фоні, на фоні обоїв, килима, вони не губляться. І разом з тим ці диванчики є яскравим таким плямою. Тут дуже з смаком підібрані всі такі компоненти, і воно зв'язало цю кімнату в єдине ціле. За 2022 рік у центрі отримали притулок 28 жінок з дітьми, які опинились у скруті, а також більше 300,5 сотень переселенців. Наразі допомогти закладу можна не м'якими іграшками, масажними килимками та розвиваючими іграми. Приймають іграшки у студентській їдальні за адресою проспект Університетський, 8. Олексій Меркуло, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.